Перевірка пожежної безпеки. Вогнеборці завітали до одного зі львівських вишів, щоб дізнатися, наскільки навчальний заклад готовий до надзвичайної ситуації, яка зазвичай трапляється зненацька. Деталі рейду дізнаєтеся вже за мить. Рейд розпочався з пункту охорони в одному із корпусів львівської політехніки. Рятувальники спочатку взялися перевіряти світлові оповіщувачі про пожежну небезпеку. Персонал виявився обізнаним у послідовності дій при займанні будівлі, та й сигналізація була на місці. А чи є тут пожежні рукави та у якому стані вогнегасники? Зараз ми перевіримо, коли відбувалося технічне обслуговування вогнегасника. Дата діагностування 2019 рік. Дата наступного діагностування – 2020 рік, 10 місяць, тобто в жовтні перевірені вогнегасники. Він обладнаний раструбом, тобто за зовнішніми ознаками вогнегасник справний. Потім рятувальники піднялися на горище з переважно дерев'яними конструкціями, які несуть небезпеку швидкого розповсюдження вогню. І тут також все виявилося добре. Двері, які зачиняють приміщення, відповідали усім нормам протипожежної безпеки. Прошу звернути вашу увагу на клеймо, яке повинно бути встановлено заводом-виробником, так, на якому зазначено, що це є двері протипожежні, межа вогнестійкості яких становить 60 хвилин. І дата виробництва цих дверей – це 11 місяць 2018 року. А ось порушення виявили у навчальній аудиторії. Там був заблокований екстрений вихід. Після цього пожежники вже вирішили перевірити злагодженість дій студентів та викладачів під час ймовірного займання. Тому включили у виші спецсигналізацію, щоб зімітувати атмосферу справжньої пожежі. Такі тренування у навчальному закладі проводять доволі рідко. Проте студенти все одно проінформовані щодо дій внаслідок виникнення надзвичайної ситуації. Потрібно не панікувати, це насамперед, і спокійно виходити за всіма на вихід або на якийсь екстрений вихід, або на головний. Але виявилося, що з будівлі вийшли не всі, і тоді вже почалися тренування для самих рятувальників. На місце пробули вогнеборці і показали свої навички при гасінні пожежі та евакуації людей з багатоповерхівки. За легендою, люди не могли самостійно покинути приміщення через те, що екстрені виходи були заблоковані. Також пожежники проводили пошукові роботи та виводили учнів та викладачів у кисневих масках. До гасіння пожежі було залучено дві пожежних автоцистерни, пожежна автодрабина та колінчастий підіймач. Ну, на превеликий жаль, центральна частина міста має таку свою особливість. Ми маємо лінії електропередач та освітлення по центральній частині, і не всюди ми можемо пожежну техніку для рятування людей з висоти встановити у всіх місцях. Але рятувальники змогли вийти з положення, застосувавши переносні висувні драбини. Загалом навчання пройшли успішно і всіх змогли оперативно врятувати. Повертаючись до результатів перевірки навчального закладу, то тут майже все задовільно. В цілому стан об'єкта задовільний з точки зору пожежної безпеки, за винятком порушення, які ми були виявили в навчальній аудиторії, де запасний евакуаційний вихід був заставлений навчальними партами. Але враховуючи всю характеристику об'єкта, всі чинники небезпеки, які можуть виникати на об'єкті, об'єкт можна вважати пожежобезпечним. Цей огляд навчального закладу відбувся у межах перевірок комунальних закладів по всьому місту через відповідне доручення міського голови Львова. Це пов'язано із нещодавною трагічною пожежею в Одеському коледжі. Нагадаю, тоді загинули 16 осіб. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут».